Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику «Проживлення рослин». Перш за все, для того, щоб розібратися, як правильно живити рослини, нам потрібно розібратися, які види добрива є. Для того, щоб це повноцінно зробити, ми запросили спеціального гостя, звати його Ігор Мазур, який є підприємцем та займається професійним вирощуванням лохини. За освітою Ігор є біохімік, тому він досить професійно і якісно нам зможе пояснити і розказати нюанси використання добра. Так, добрий день. Перш за все, щоб почати говорити про живлення рослин, та, треба розібратися, що таке живлення рослин, як рослини живляться. Ми маємо зрозуміти, що основне є для рослини вживлення. От дуже багато там зразу починають називати якісь види добрив, ґрунт там, і так далі, але перш за все, це є вода, далі енергія сонця. І третій найбільший елемент живлення рослини – це є вуглекислий газ. Про це дуже багато забувається людей, і коли починають розбиратися там в проблемах добрив, випускають оці самі основні етапи живлення рослини. Та? І вже тільки після цього йдуть так звані там, макро, мезо і мікроелементи. Ультрамікроелементи – це окрема там тема. От тих три групи речовин, які ми можемо назвати власне добривами в живленні рослин. Почнемо, напевно, з... Давай все ж таки ми зупинимося на питанні, що ж таки є добрива. Ми знаємо про те, що в ґрунті і в природі рослина має доступ до тих всіх елементів, які ти тільки що перечислив. А добрива – це певна група препаратів, я думаю, що правильно так до них підходити, які застосовуються людиною для того, щоб покращити живлення рослини. Вірно? Так. Але щоб ми зрозуміли те, що якраз добрива – це є допоміжний елемент для побудови самої рослини. Рослина в основному будується з води, вуглекислого газу, який перетворюється в вуглеводи, там, та, і це все робить у нас за допомогою енергії сонця. Добрива – це є додаткові складники для того, щоб рослина функціонувала. Тому їх, відповідно, потрібно значно менше, ніж дехто собі може там уявляти, значно менше, ніж основних елементів живлення. Але попри то, є елементи, які, от, як я вже сказав, макроелементи, мезоелементи, мікроелементи. Це досить умовний там поділ, але так буде зручніше собі їх уявляти. До макроелементів належать три основних елемента живлення. Це є азот, фосфор і калій. Вони потрібні для основних функцій рослини. Азот для побудова білків, так само фосфор, частина сірки, яка відноситься до мезоелементів, так, калій для правильного функціонування мембран клітини, для формування там цукрів і тому подібне, для створення тургору там, та, в рослині. Щодо того, яким чином ми можемо вносити ці добрива в рослину. Та, вони є, як сказав Павло, вже в природі доступні, в більшій чи в меншій мірі. Це дуже залежить від ґрунтів, та, в яких в різних ґрунтах міститься різна кількість різних елементів. Відповідно, це на цих ґрунтах природньо формуються різні там біоценози, та різні рослини ростуть на різних ґрунтах, це зрозуміло. Також є джерелом поступлення цих елементів в природі є теж різні, в різних умовах різні ці джерела. Коли ми формуємо агроценоз, тобто коли ми щось висаджуємо, ми, звичайно, мусимо ці речі балансувати. Тобто ми мусимо балансувати добрива і вносити їх додатково. Добре, Ігор. Давай зупинимося тепер на тому, які типи добрива існують. Добрива є органічні і хімічні. Органічні добрива – це добрива, які зустрічаються в природі. До них там належать гній великої рогатої худоби, курячий послід, це якщо стосується там більше азотних добрив, там. Це є
можливо, там навіть ну, сапропелі ті самі, торфи різного роду. Тобто це те, що ми можемо знайти в природі і додатково вносити на поле. Хімічні добрива – це добрива, які створює сама людина за допомогою хімічних реакцій. Так? От тут теж є різні види добрив. Є звичайні розсипні добрива. Є добрива, які використовуються для фертигації, тобто повністю розчинні добрива. Є добрива пролонгованої дії. Вони теж там діляться на певні категорії. Щодо водорозчинних добрив, наскільки мені відомо, добрива ділять на добрива, які використовуються для фертигації, і окремо є добрива для долисткової підживки. Це в чому різниця? Це досить умовний поділ. Скажімо, добрива для фертигації можна використовувати для листкової підживки, і звичайно, що для листкової підживки можна запустити фертигацію. Основна умова для таких добрив – це безбаласність, щоб вони не містили баласних речовин. Багато баласних речовин. Що це таке? Баласні речовини – це є речовини, які утворюються в процесі синтезу самого добрива. Вони для рослини не несуть якоїсь там користі, шкоди, але наповнюють саме добриво. Та? Вони можуть, як, наприклад, там в фосфатних добривах, це можуть бути баласні речовини, які будуть перешкоджати розчиненню. А так як основною умовою для добрив для фертигації і долисткового живлення є повна розчинність, розчиняти це має все, і баласних цих речовин не має бути. Це може бути простий там звичайний пісок, тобто забрудненість добрива, яка, наприклад, при розсипанні догрунтовому внесенні, вона нам не грає ніякої ролі, ми можемо це внести, а при фертигації там будуть певні проблеми. Основна, напевно, така найбільша різниця між фертигаційними і долистковими добривами в тому, що добрива для листкового внесення, вони прям дуже чисті, тому що при розчиненні у нас вже немає ніяких додаткових фільтрацій. І форсунки будуть забиватися. Так? Якщо фертигація передбачає ще дофільтровування робочого розчину з цими добривами, то ну, долисткове живлення – це вже так, розчинив і якби почав з ними працювати. Це, скоріш за все, можливо, в кращих марках для долискового живлення можуть вноситися агенти, які, наприклад, там збільшують проникнення кутикули листкової. Та, ми там, можливо, там пізніше про це поговоримо, чому, як різні речовини вживаються. Ну і я хочу наголосити на тому, що долисткове живлення – це, якщо фертигація є основним типом живлення, вона може бути основним методом внесення добрив, то долисткове живлення – це є тільки додаткове живлення. Коригуючи живлення. Так, коригуючи, додаткове, воно ніколи не може замінити собою основне. Ну, тобто основне живлення рослини, якщо ми говоримо про поживні елементи, тобто основне живлення – це живлення через корінь. Через корінь, тільки так. Та. Тобто, відповідно, ми маємо декілька типів добрив, які ми вносимо через корінь. Тобто це є добрива або гранули, які ми розсипаємо і заробляємо в ґрунт, або через водний розчин під час поливу. Так. В чому принципова різниця між тими добривами, плюси і мінуси? В гранульовані добрива, які вносяться до ґрунтового, це є, скажімо так, добрива перші, до яких прийшла людина там вже в новітню епоху. І в основному вони були покликані для живлення зернових культур, там, просипних культур, коли ви постійно міняєте посіви. Та? Тобто у вас є стадія голого ґрунту, куди можна там внести, це все там заорати, воно спрацює собі, дощі весняні його там розчинять і воно буде працювати. Тоді вже рослина до нього досягається. Фертигація – це вже живлення там, вона більше підходить для живлення садів. В тому плані, коли у вас рослина постійно знаходиться на цьому, ну, на полі, і вже немає можливості там переорювати ґрунт, там, фрезерувати його і так далі. Ще одна, яка – це знову ж таки ті самі баласні речовини. Наприклад, до прикладу, внесення калію для
от чим відрізняється там внесення калію для зернових культур і внесення калію в садах? Калій в зернових культурах можна вносити в формі хлористого калію. Так, ми його вносимо по весні, вносимо в голий ґрунт, коли рослини ще немає. Тут, крім калія, який є поживним елементом, є ще так звана баласна речовина, от хлор, яка є не то, що якби вона і не потрібна для рослини, вона ще є отруйною там в певних концентраціях. Але до посіву, якщо ми внесемо, ґрунтово-поглинальний комплекс до себе причепить калій, хлор вивільниться і промиється, частково просто вивітриться у вигляді газу і якби його не буде. Такого ми в саді зробити не можемо, тому що ми будемо пошкоджувати тим самим рослину. От, тому там в добривах для фертигації калій знаходиться в формі, в більш дорогій формі там або сульфату, або нітратів. В таких. Про водорозчинні ми розібралися. Тепер про просипні добрива. В чому різниця між простими просипними добривами і добривами так званої тривалого вивільнення і пролонгованої дії, тобто розумними добривами так званими? Ну так, бо і там гранула, типу, за що платити в три рази більше? Три, та, абсолютно вірно. Якби, так. Ну, звичайні просипні добрива ми говорили, що там це є добрива, які гранулюються на заводі, просто для того, щоб вони вкупі трималися, порошки, щоб їх було зручно вносити. Там в кращих варіантах можуть використовуватися якісь там ліламін, який буде більш гідрофобним, ну там гідрофобним, не дає там розвалюватися гранулі, але це більше все для зберігання там складського і зручності використання. Та? Тобто це добриво є саме по собі просто якоюсь сіллю або сумішу солей, якщо це там комплексне добриво. Потрапляючи в ґрунт, воно себе поводить, як і там будь-яка сіль. Це буде дуже залежати від того, який склад. Але якщо там, наприклад, буде нітратний азот, він одразу буде розчинятися, потрапляти в ґрунтовий розчин і промиватися. Більше дощів, як там існує якась, значить, приблизно, що нітрати промиваються на 3 мм дощових опадів, там, та, промивають на 10 см, по-моєму, скажімо, на 5 см нітрат в глибину. Ну, тобто, якщо ми будемо мати нормальних там проливних дощів тижня два, як це зараз відбувається, то нітратів ми і не отримуємо, якщо ми їх зарано внесли. Угу. Про те, що ми говорили, та, що в принципі є добрива, які в просипному варіанті, вони будуть засвоюватися дуже довго. Той самий азот в амонійній формі, він асоціюється з ґрунтопоглинальним комплексом, і він буде довше засвоюватися, він буде довше триматися в ґрунті. Фосфор, він взагалі є малорухомим, і в залежності від кислотності ґрунту, він взагалі може не поширюватися, тобто де його кинули, він там буде знаходитися, і якби він не буде рухатися, прямуватися, там роками буде лежати. От, калій має схожу структуру, тому що це позитивно заряджений катіон, він теж приєднується до ґрунтопоглинального комплексу, його не так просто там змити. Ну, з часом, звичайно, змивається. От, тобто вони, в принципі, і моносолі діють по-різному. В ґрунті вони по-різному засвоюються, по-різному промиваються. От задача якраз добре в пролонгованої дії, елементи, які швидко промиваються, бо швидко засвоюються рослиною, неконтрольовано, ті самі нітрати, якраз заставити їх вивільнятися повільніше, в менших дозах і працювати довше. Та? Ну, найбільша проблема в тому плані це, звичайно, з нітратом, тому що він потрапляє в ґрунтовий розчин, промивається, як я вже говорив, там весна, інтенсивніший полив, він зникає. Інше питання – це, якщо ви маєте багато нітрату, який навіть не промивається, нітрат – це є основне джерело азоту для рослини, навіть не так. Це є азот в тій формі, в якій рослина його може запасати в собі. Та? І ця страшна історія про те, що там заражені нітратами, чи там з високим вмістом нітратів кабачки, овочі, там, чи огірки –
Оце якраз от звіт там історія, коли неконтрольоване підживлення нітратами, велика кількість їх в ґрунті, і рослина, вона себе досить комфортно почуває з досить великою кількістю нітратів. Це як запасаюча функція в неї, і вона може їх просто багато накопичувати. І от якраз задача пролонгованого добрива – не дати великій кількості рослині засвоїти надмірно, там, наприклад, той самий нітрат. Добре, Ігор, у нас сьогодні дуже багато цікавої інформації, напевно, тому ми наш ролик розіб'ємо на дві частини. На сьогодні завершимо і продовжимо завтра. Я попереджав.